Ранок. У нас сьогодні п'ятниця, останній робочий день на цьому тижні, і вже хочеться відпрацювати і бути вдома, тому що є домашні справи, які треба буде робити. Навести, як кажуть, порядок, достати осінні такі вже зимові речі, можна так сказати, а літні, ну, плаття, футболки, вже все спрятати подалі. Тому це треба зробити. І, напевно, вже поміняти цю ковдру і сину достати, бо вона в мене в шафі лежить тепленька, бо в нас такі літні ці ковдри, треба вже міняти. Тому що, знаєте, опалення ще в хаті може не буде, ну, включати не будемо. Перший поверх ми включаємо за допомогою цього, підлога в нас тепла, то включаємо так, а другий поверх, то поки не будемо включати. Офіційно будуть включати, написали вже 15 жовтня. То дід нам включає 15 жовтня, ось так, як в цьому. Ну, в принципі, є кондиціонер, можна включати, а можемо газ включати, ну, побачимо. Якщо буде, звісно, холодно, звісно, будемо включати газ. А так поки не будемо, тому що у нас опалення газове, а ось, наприклад, плита електрична. Так що так, але ще таке все зелененьке, а в неділю вже буде холодно. Всім бажаю гарного, продуктивного, робочого дня, щоб всі у вас плани склалися, які напланували сьогодні, і все було добре. Сьогодні дві бджілки, і так бджілок сьогодні багато, дуже багато. Може, так на відео не видно, але бджілки є, працюють, і ми пішли працювати. У нас, як я казала, зранку п'ятниця, я прийшла з роботи, майже на літр молока зробила. Тісто на млинці буду випікати, буду робити з куркою, тому поставила не філе, а стегно курки. Мені здається, що воно трішки так жирніше, але я дітям кажу, що це філе. Ну, це таке, це сімейні, як кажуть, секретики. Так, підсмажую цибулю, трішки, не буду так добре підсмажувати, а трішки. І буду перекручувати з м'ясом, поставила відварювати гречку, але тут небагато, тому що буду ще відварювати ось такі макарони, тому що дочка просить гречку. А син просить макарони. І я пам'ятаю, знаєте, в дитинстві у нас було, ну, в сім'ї настроє, у нас три дівчини взагалі в сім'ї, і мама кожній готувала, ну, щось своє. Пам'ятаю, моя сестра близнючка дуже полюбляла гречку, а я манку. Тому мама нам зранку, ну, це школа була, десь клас другий, а то і третій, і мама, я ось це добре, той ранок запам'ятала, мама відварювала сестрі гречку, вона любила у мене з цим з цукром, і вона їла, а я їла манну кашу, ну, на молоці. І ще казала, мама, мені так важко їсти, покорми мене. І мама ще мене кормила. Ну, такими були діти. Взагалі у нас мама, знаєте, така героїня. Так, буду ставити каструлю і відварювати, але після гречки, тому що зараз буду смажити ці млинці. Мала дівчатка, ось стільки млинців мені вийшло. Там не літр було, я подивилась, молоко було там 870 грамів. І дівчатка, ось ці цукерки, ми вже такий один пакетик з'їли і відкрили інший. Такі дуже смачненькі. Я, звісно, трішки взяла на роботу до кави дівчатам спробувати. Ну, дуже смачно. Так що купляйте такі цукерки. Так, млинці. Буду закручувати з м'яском. М'яско я відварила, ну, пробила через, прокрутила через м'ясорубку. Багато цибулі теж прокрутила це через м'ясорубку, але цибульку підсмажувала. І ще додавала усієї водички, де варилася курка. Ну, щоб вони такі, знаєте, були як пастоподібне. І дивлюся, напевно, ще додам пару ложечок водички. Зараз додала сіль і перець. Ну, це спеція на ваш смак. Гречку відварила. Макарони відварюю, ще варяться. Так, і потім треба буде плиту вимити. І начебто все. І зараз ще поїдемо на Рошен, тому що замовлення прийшло, щоб на Рошені дещо купити солоденьке.
Так що ось такі процедури у мене тут ідуть. Зараз накручу, а в Рошен поїдемо ми, напевно, цей 8 годин, у нас ще 16:45, бо 8 годин у нас починаються знижки. У мене ось таких два лоточка, ну це така форма для випікання. Я їх коли буду готувати, вже збирати, я відправлю десь на хвилин 5-10 у розігріту духовку, додам вершкове масло і вони так протушкуються, ще накриваю цією фольгою. Ну, так я роблю. Ви можете робити, як хочете. Можна, знаєте, ще покласти на сковорідку і обсмажити на вершковому маслі з двох сторін. Ну, як хто хоче, так і роблю. Одну форму я вже поставила в холодильник, а тепер ще цю поставлю. Так що ось такі млинці у мене вийшли. І ще зайшов свекер в гості, там каву приніс, купив і сказав, щоб поклала я йому. То поклала, не знаю, сподобається йому чи ні, надію, що сподобається. Ми приїхали з Рошену, замовила, купила ось такі кістечка 4, це картопля, але здається це з начинкою, бо з начинкою іншої форми. Але після, ну, 8 вечора там акція йде, і там, ну, що є, то є, я і взяла. Взяла ще ось такі заварні, вони такі маленькі, 10 штук взяла тістечок по 28 гривень 80 копійок, ці по 31,90 копійок. Взяла ось такі два батончика, це собі зелений, а до цієї помаранчевий, а потім взяла ось такі червоний мак цукерки. Так, по 33 гривні 95 копійок, а у мене тут на 216 грамів, небагато. Тут взяла каракум майже 200 грамів, по 33 гривні 95 копійок, теж за 100 грамів. І ліщина, здається, була вона по акції, по 28 гривень 85 копійок за 100 грам, а так, здається, 35 гривень. Ось така ліщина. Я зараз це в один кульочок, так, пакетик зберу і все. Це мені на замовлення замовили. Так що ось така невеличка закупка була в магазині Рошен. Дуже його полюбляю. Рошен, особлива тістечка. Дівчатка, у нас субота, і я забрала посилку з Аврори, але, звісно, в Аврору зайти не можна, ну, забрати посилку і нічого не купити. Завтра у мене у сестрички День Ангела, тому я взяла тарілки, привітаю завтра її, вона хоч і лікарні, але я думаю, їй буде дуже-дуже приємно. По 109 гривень, думаю, можна, знаєте, і супчик їсти, і якийсь салат викласти, як салатники, такі тарілки підійдуть. Ну, побачимо. Це вона вже буде бачити, ну, що з ними робити. До речі, можна зібрати такий набір, тому що є в продажі і чашка, і такі тарілочки, як, ну, для щоденного використання. Якщо захоче, то може зібрати. По 109 гривень. Ще взяла такого коника. Зараз я вам ставлю відео. Ось такого гарнесенького. Марійка наша дуже полюбляє коників. Вона зараз знаходиться в лікарні, тому, я думаю, їй така іграшка сподобається. Так, і що я взяла в Аврорі в такому в інтернет замовленні. Це перший раз у мене замовлення відкрили і перевірили. І дивіться, ось засіб брала для туалету, ось такі. І мені запакували ще в такі додаткові пакетики. Це, звісно, дуже приємно. Ось такий, ну, типу Доместоса. Дівчатка, він дуже-дуже густий. Класно миє унітаз, дуже класно справляється. Мені подобається. Це моє вже
четверте таке замовлення чи покупка, бо пакет розірвався. Бо я і так в Авророї була, замовляла, купляла. А це вирішила ще замовити два таких засоби по 64 гривні. Вони зараз по акції. Класні. Дуже, вони дуже-дуже густі. Це тут написано, що густий гель. Це є правда, він густий. Взяла ось такі два чаї. Це наш найулюблений смак, бо тут є і полуниця, і малина, і вишня, і є, ну, як лісові ягоди. Здається, він по 47 гривень, якщо я не помиляюся. Здається, так, по 47. Потім взяла ще ось такий гель для прання. Як я роблю замовлення, інтернет-замовлення, завжди його замовляю, тому що він мені подобається. В нього дуже класний аромат. Тут у нас літер. Це Велі, така фірма, доволі там, вона бюджетна така. І він коштує 59 гривень. Мені, в принципі, подобається як для щоденного використання. І якщо їм прати рушники, то такий аромат залишається. І саме, в принципі, основна моя покупка, чого я замовляла в Авророї, це були ось такі таблетки для посудомийної машини Sonat. Вони йшли по акції 549 гривень 85 штук. Це вигідна така ціна. В принципі, я Sonat-ом користуюся. Такі таблетки класні, мені подобаються. У них є ось тут функції їхні прописані, при яких температури краще використовувати. Мені Sonat подобається. Дуже багато дівчат беруть, бачу, фініш. Кому подобається фініш, кому подобається Sonat. Але я вам так скажу, що це залежить дуже багато від самої якості води, яка вода, яку ви сіль покладете. І ще залежить від самої посудомийної машини. Тому що от у мене, наприклад, була посудомийна машина, вона, ну, взагалі, вона дуже слабенько мила посуд. І треба були такі, більш такі, ну, скажімо, їдкі такі засоби. А ось це моя посудомийна машина, вона дуже класна, мені подобається, як вона миє, і, в принципі, яку таблетку я не покладу, вона гарнесенько все відмиє. Тому я користуюсь Sonat. Так що ось такі в мене покупки були в Аврорі. Звісно, ще ми зайшли в таку пекарню, бо їздили ж до сестри, відвозили, там треба було. Зараз покажу, які булочки ми ще взяли. Ось такі булочки з маком ми беремо по 38 гривень. Дівчатка, вони дуже-дуже смачні. І там така пекарня, мені дуже подобається. Знаєте, там все є. Там все. Дуже багато молоді приходить і не молоді. От я, наприклад, сьогодні такі старші люди були, пили каву і їли булочку. І це, знаєте, так, ну, на це було приємно, скажу так, дивитися. Так, і на сьогодні такі в мене були покупки в Аврорі. Всім бажаю гарних вихідних, гарного настрою, спокійних вихідних, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.